Доброго дня, шановні відвідувачі каналу, рад вітати вас сьогодні. Сьогодні я б хотів поговорити з вами на таке питання, як змусити дерево плодоносити, тому що було декілька питань в мене під відео на цю тему. Хочу сьогодні більш наглядно розповісти і, мабуть, розкажу декілька таких успішних заходів, які здійснюються, щоб дерево плодоносило і мало завжди непоганий урожай. Ось ми зараз біля дерева сорту Флоріна. Тут здійснювали вже обрізку. В принципі, трішечки, скажімо так, неправильно здійснили, але для наглядності я вам покажу на цьому дереві. З чого сам взагалі починається неплодоношення дерева? Неплодоношення дерева відбувається в основному через те, що або не через правильну обрізку, або дерево вноситься дуже багато, буває мінеральних живленням мінерального, або іншого живлення, і дерево постійно, скажімо так, росте. А закладка броньок не відбувається. Щоб цього не було, дуже багато є заходів, таких як і хімічних заходів, є заходів механічних, яких можна здійснити. От, до прикладу, на цьому дереві ми можемо поглянути ось на ці гілки, оці дві, три, навіть чотири гілочки. Ось раз, два, три і чотири. От ви, як бачите, оця гілочка, як і ця, має практично горизонтальне положення. Ось і на цій гілочці є, от, як бачите, дуже багато плодових бронічок. Ось це основний захід, який можна здійснити в себе в саду, щоб дерево плодоносило, скажімо так, щороку. Якщо гілка, от маєте, от, до прикладу, ось так стрімко, вона буде постійно відкладати плодоношення. Якщо цю гілочку ми зробимо пригин до 90 градусів десь близько, то по цьому всьому периметру ви отримаєте закладку плодових броньок. Як це можна здійснити? Можна здійснити от вигин, це мотузочку можна взяти приблизно десь в кінці травня, на початку червня місяця, ви берете на таких гілочках, які вертикально ростять, пригинаєте їх за зв'язки мотузки, прив'язавши до стовбура, або колешок рядом можна забити, це в залежності від ваших бажань. Дерево це не пошкодить, тому що це необхідно десь на місяць-півтора. І гілочка вже в попереднє положення не повернеться. Це основний захід, який дає змогу закласти плодові бруньки. Також можна зробити таких декілька обробок, десь порядка, починається з кінця травня місяця, десь початка червня місяця, 2-3 обробки з такими, ну, не препаратами. Тут можна використати бор. Також сприяє закладці плодових броньок, якщо здійснити 2-3 обробки, починаючи з червня місяця, це також дозволить трішечки закладку зробити. Плюс можливий такий елемент провести як пінцерування дерева. Ну, більш наглядно я покажу, коли це буде можливо таке. Це необхідно здійснити десь в травні місяці. Будете мати приріст сильний гілок, скажімо так, ось, до прикладу, будете мати сильний приріст, його необхідно буде прищепнути. Відповідно, дерево знову почне рости і знову необхідно прищепнути. І от на певній відстані от буде закладатися плодові бруньки. Ну, це наглядно я покажу більш пізніше. Також можна здійснити, от, припустимо, в Польщі садоводи здійснюють підрізку. Якщо дерево дуже сильно росте і не дає плодових бруньок, вони роблять підрізку внизу кореневої системи в районі 25 см від стовбура. Прорізається коріння, це дає змогу ослабити дерево в плані росту і відповідно йде закладка плодової бруньки. Ну, це трішечки
важко. Ну, в принципі, можна використати на 9. Ну, 9 практично не потрібно. Це на 106 або 5418 підщепа, якщо є, або сильно росла підщепа дичка, то це можна лопатою виконати. Ну, є різні методи, як це зробити. Але саме основне це проведіть відгинання дерев до горизонтального положення, і ви завжди будете з урожаєм. І завжди будете мати плодові броньки практично кожного року. Ну, це основне, що я хотів сказати по цьому. Є багато ще інших нюансів і моментів. Ну, це трішечки пізніше, мабуть, я викладу ще додаткове відео, другу частину цього, де ви можете наглядно і більш детально я розповім це все. Всім бажаю успіхів і гарних урожаїв у 2017 році.